навчатися тут у метрошколі краще, ніж онлайн вдома. Ну, тут дуже круто. І з учителями, і з своїми однокласниками. Це добре для соціалізації дітей. Tutors and teachers, they do play with them, they have gaming, and so we try to make as much fun for them as we can here. Яке це питання, яке майбутнє я бачу? Я не бачу такого майбутнього. Я не хочу такого майбутнього. Я хочу, щоб ми вчились, як я вчився, як вчились мої батьки, дідусі, бабусі. Я хочу цього. Я не хотілося. Я навіть не думаю про те, що мої діти будуть вчитись під землею.